Два інтерв'ю Руслана Величко. Привіт. Привіт. Перша заступниця виконавчого директору е, фонду бюджетної установи, Бюджетний... Український ветеранський фонд. Так. Е, і волонтерка Повернись живим, активістка опори. Чи це в минулому? В минулому. Написано у тебе в Фейсбуці, що може бути достовірнішим джерелом, що ти працюєш ще в мілітарному? Ес, е, А ким, до речі? Е як там, музею, можна так сказати? <рес> ні, ну ти пишеш щось чи організуване. Ні, я пишу і ну там, підключаюся. ну Це досить давня історія, коли там мілітарний ще був не такий піковий, як зараз, можна так сказати. Коли ще там форум був, і в основному всі тусувалися на форум і переписувалися. Там, це от вся, вся фішечка була. І коли там треба було, то о, там от коли перший раз ми йшли через Керченську, о, тоді ж мілітарний фактично супроводжував інформаційно абсолютно весь той похід. Ми йшли через Керченську, це що, що мається на увазі? коли там намагались пройти? Коли ми при перший раз пройшли, а другий раз уже хлопці ага. взяли в полон. От перший раз ми пройшли це була неділя. Я пам'ятаю, мене так збудили зранку і говорять: Ну типу, давайте типу, треба твоя допомога. І я так як в піжамі сіла, так типу до вечора, і не цей до ранку не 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 вилазила, тому що треба було зробити супровід нормальний для хлопців. Нам теж були свої приколи. А супровід це це шот супровід. писати новини про так. це. Та новини розсилати, бити всіх, говорити, ставте новини і бути на зв'язку з військовими, і, і оце все так. А які приколи були? Чи шаран? Які там приколи були? Та їх теж щось типу там просили, щось вимагало від них росіяни, щось щось от такого от плану. Я я вже повністю не не згадаю це ж пару років тому було. А вже стільки всього було, що чесно, в мене так. Ти оце ти сказала і реально щось з минулого життя, і, ну, тобто те, тобто, про що не думаєш? А, а що ж і таке було? Та багато чого такого цікавого було. Ну, Якісь, якісь такі штучки там, ну, допомагали робити хлопцям, якщо там. Були якісь більше там законодавчі, політичні штучки і тому подібне, то е, теж допомагала робити хлопцям. Тому що ж хлопці там ну в мілітарному це там е, Тарас, Сашко, Аргат, і далі всі хлопці, це е, ну всі військові. А я бачиш, прям з перших секунд інтерв'ю пішло не по плану. Скажи, е, а як ти опинилась в цій мілітарній тусовці? Тобі було цікаво. Ну бо вони всі в своїх інтерв'ю розповідають. Ну просто мені було 12, Мені цікаво була зброя, щось про це читав. Потім захотів щось писати, і от а ти як там опинилась? Я теж не з тих дівчаток, які там дуже цікавляться, там я не знаю модою ще щось. А, ну, почалися якісь заворушки, почалася війна. Типу, та й опинилася, почала Це з так. Та, типу, ну, так. І, і довелося знайомитися з цією мілітарною темою, так? Ну, що довелося? Типу, Я познайомилася досить швидко з тією мілітарною темою. А, ну, плюс, а, ну, типу, боже, ми, ну, ми з Тарасом типу в опорі ж працювали ще разом. Та й? Ну, але ж опора, до речі, не займається мілітарними темами, mm. це, це, це не їх спеціалізація. А може розказати трошки про опору? Тому що я знаю, що вона вийшла із шинелі не побоюсь цього слова, пори Чор, ну, а чорна пора, просто з пори. Тобто була організація пора, потім вона розкололася на жовту пору і чорну пору. Чи вони об'єднувались, а потім розкололись? Твоя версія, як це було? А, типу, ще, ще Давайте далі, давай далі ще, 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 ще згадаємо взагалі ще інше життя. А. Не хочеш? А чого? Ну там насправді я, я скажу, чому, чому я про це так питаю. Тому що мені тоді було скільки? 14, коли була помаранчева революція. Але я дивився розгортування цих організацій. Вони були такі класні, стильні, потім вони між собою сварились. Потім вони звинувачували. От я пам'ятаю, як люди з цієї тусовки там казали, що Каськів і Юсов СБУшники. от… І тому що СБУ тоді активістів пори переслідувало, е, і в принципі, можливо, це правда, враховуючи, що Юсов зараз працює в речником гуру Акаськів, невідомо де от, але з цього всього, от чорна пора стала опорою. І ця організація, тобто всі інші обламки, вони ніби загубились. А опора, вона як ніби от весь цей час стабільно наполегливо працює над інституційним взрощуванням українського суспільства, громадянського і, взагалі, що не може не викликати захоплення, якщо чесно. Ой, я не знаю. Зараз мене десь побігли там ці прихильники опори, але мені здається, що ще є одна організація, про яку чомусь всі забувають, це відсіч. <сес1> <гут> яка теж вийшла із <гут> пори? Я чорної... навіть не знав. А, ну тобто там єдність, Словенна українська єдність <гут> по була. А ти в якому році до, до цього доєдналася? Чи, чи з революцією вже? Ні-ні. ні В 2008 чи сьомому? От я <гут> десь так. Тих пір, це ж оці темні віки Української незалежної державності. Так, та, такі прикольні віки були нормальні. І це все після освіти в Національному авіаційному університеті, так? О, ні. Це все після освіти в Рівненському інституті культури. А про це не написано у тебе на Фейсбуці. Не писано, це... Написано, написано, написано. написано там... А, є, так. Та. Але є авіаційний. Та. А авіаційний це був до, чи після? після? Після. А це магістратура типу була. Ні. А, а що? Це друга вища. А, друга а, Тобто ти з Волині? Я правильно розумію? Чи рівне було вибрано uh, по якому принципу? Ні-ні ні. Я взагалі з Рівненської області, з такого хорошого бурштинового краю Добровиці. А мій тато, він взагалі з Волині, та з Маневицького району. Ні, Ну Волин це ж і Волинська, і Рівненська область, тому я так. О, ні, такого не можна говорити. Не можна? Ні. Чому? Хто два ворогують і краї, хто кращий. Ясно. Е, пробачте, будь ласка, якщо а і на кого ти вчилась після школи? На режисера, І як виходить, в принципі, працюєш по спеціальності. В принципі, я можу сказати, що так, я по спеціальності працюю. Ну от реально, в принципі, я працювала на виборах, я працювала по спеціальності. Я не знаю, що там політологи робили, але от режисери, там там дуже потрібні. Ну, а на виборах ти ж працювала саме як це, нагляд за виборами? Так? А, спостереження. спостереження. Нагляд це в СІЗО. Це і в інших, цих. Так. У мене була така ідея, коли януковича вибирали, мали вибирати, ну, він же не дожив до своїх других виборів, політично не дожив. Я в Одесі вчився, і мені здавалося, що дуже прикольна ідея піти записатись спостерігачем від партії регіонів. Ну, типу вони ж теж шукають, вони ж теж є якісь спостерігачі. І в мене був такий план, що це має додати, слава Богу, що це не сталося, то мав би рядок в біографії. Прикольно. Так тим більше, що там публікують зараз всіх спостерігачів і тоді теж публікували прізвище на ЦВК. Тому точно мав порядок біографії. Ну, мене ну мене було. Ну no, я, я ж просто я сам з Миколаївщини, і я пам'ятаю, як проходили там вибори тоді, коли з'являлись новини про каруселі. Перші там фігурувало там селище, яке було недалеко від нас. І я бачив багато цього безпреділа, І, і мені здавалося, що це дуже хитрий план. Було б отак зробити. Типу, і це, коротше кажучи, ти чимало проєктів, які ти реалізуєш. Мені здається, вони дуже пов'язані з юриспруденцією. Чи це так. не так? От е, та сама славнозвісна купівля Байрактара, яку ти супроводжувала. Це здебільшого була юридична операція, логістична чи економічна. Це було швидко. Різко. Різко? Це, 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 це мені здається, це була режисура. От uh -huh. це все була режисура, то все режисура, реально. Типу юридична освіта вона якось доповнює в мені режисуру. І тому я як же ж мало того, що продумана, мало того, що можу отак от типу, подумати якісь ситуації, які можуть наперед, типу там, дві-три-чотири, типу, вималювати і прорахувати, то ще можу і підстрахуватися знаєш, з усіх боків. Я дуже хотів поговорити про Беректар, хоча в тебе чимало питали. Але у мене це буквально особиста тема, тому що я періодично щось купую таким сервісом, як НП Шопінг. Це коли ти замовляєш на американську адресу і тобі фар Я мушу зізнатися, тільки нікому не розказувати, що я декілька разів брехав про вартість товару, тому що мене в паніку вводять, коли мені пишуть з нової пошти, кажуть: я чи то маклер, чи то брокер, надайте документи для митного оформлення. І ну, там треба якісь скани паспорту, скріншот покупки, коротше е, ужас. Е, і мені здається, е, що купити зброю під громадську організацію е, це набагато нервовіше. Е, от. Е, ти говорила в інтерв'ю, що ну, насправді ніяких обмежень немає. Є там процедура отримання ліцензії, це називається так? дозволу. дозволу. Е, а може розказати, е, от що треба зібрати, який пакет документів треба Юрособі? Це ж, по ідеї, не якась закрита е, інформація. Треба зібрати Юрособі, щоб купити зброю. А, ну, Для початку треба зареєструватися в ССАК, отримати свідоцтво про реєстрацію. Е, Через де? Е, Державна служба експортного контролю. Ага, Окей. Ти спочатку реєструєшся, там надаєш певну кількість документів, заяву і там статут, і трошки є документів. Довідку про несудимість. Трошки є документів, так. Трошечки є документів. Ти це все надаєш, реєструєшся, отримуєш спочатку свідоцтво, потім ти уже під контракт, коли в тебе заключений контракт, ти робиш теж. Певний пакет документів, там теж заява, описуєш це все діло, визначаєш відповідно до постанови до чого саме типу там приналежна той чи інший товар. Тобто, там опис теха, спочатку... головне ТТХ знати. Тобто спочатку ти просто юрособу там реєструєш, як кого, як е -е -е, того хто буде купувати зброю Як юрособу. Просто як юрособу, да. типу, знайте про нас, а потім ти маєш зареєструвати свій намір про покупку. так? Так. Да. А от ТТХ ТХ знає. Ну тобто їх треба вказати. А, а там є якісь категорії, от да. знаєш, як в правах, типу АБЦ там, да, да? А пістолети, це вообще просто, да? МЛ-1, мл 2 це, це оці категорії. Да. А от по цим категоріям, там є категорія для ядерної зброї? Є. Є. при тому, що ми безядерна держава. Так. Да. Але є категорія. Є. А це для справжньої ядерної зброї, чи це для типу, там, збагаченого ураном якихось снарядів? У -у, я не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що є. Що є. Так. Тобто, купити мо... тобто, українське законодавство готове. Партнери можуть пропонувати. А, ну це ж не українське законодавство, це ж, міжнародне. Це, ж це міжнародне, да. ага. Але реєструєшся ти в українській установі у цій службі експортного контролю. Так. Але ми зараз говоримо про імпорт. Так. Вона і експортом, і імпортом а, займається, просто, так? Просто в назві експорт. А це, мабуть, таке насліддя того, що Україна зазвичай продавала зброю, мабуть, а не купувала, так? А, ну, Загалом, так. Було дуже весело стикнутися з ситуацією, коли всі вміли експортувати, ніхто не вмів імпортувати. А, Тому що А, ну, тому що десятиліттями розпродували совкову зброю, якою б зараз дуже б, вона б, дуже б згодилася, так? А, ну... За нею все, ну, її ж треба законсервувати, за нею треба трошки. А тобто доглядати. вона б згнила, якби її та. не продали, так? Так. Ну, угу. типу, дивлячись, в якому вона стані була, або б порізали б. Або б порізали. По документам я впевнений, що більша її частина була металобрухтом. Але чи справді це було так? Так зараз, навіть якщо шукати якусь оцю радянську зброю в Європі і в інших країнах, вона ж теж фактично металопрухт, і тобі треба її ну, відновлювати. Ну, давайте серйозно говорити по-чесному. Тобто вона там не в вау стані? Ні, не в вау стані. І іноді в неї треба ого, скільки вкласти. Далі ти е, реєструєш оцей намір. Це кожна покупка окремо реєструється. Треба знати ТТХ, е, знати в плані, щоб вказати їх, правильно? Розписати так. Е, і що? І вони потім кажуть: Ок. Чи що вони перевіряють? Так, Говорять ок або не ок. Е, ну загалом це досить типу, така марудна е, процедура, тому що е, дивлячись, які там в тебе ТТХ, і вони там відправляють, там, наприклад, ще е, для того, щоб тобі дали висновок в інших міністерствах, інших інстанціях, і тобі дають їм дають висновки, експерт їхній збирає. Тобто, і... якщо вони не знають, що це таке, ти хочеш купити, то вони йдуть в інші міністерства, чи, е, чи що е, так, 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 десь приблизно так. Типу, вони висновки беруть. І оце от uh -huh. І, А там в цій формі ти, типу вказуєш і навіщо ти купуєш, правильно? Mm, звичайно, там, типу, ну є для типу там є сертифікат кінцевого споживача. Uh -huh. Тобто кінцевий споживач, кому ти купуєш це, він uh -huh. надає тобі документ. А це такий яким лист засвідчує? звернення, так? Типу, Nie. прошу Nie. надати. Ні, so. це такий спеціальний документ, визначений визначеної формою. І так само ти цей документ отримуєш для того, щоб е, сторона-продавець е, отримав е, ліцензію на експорт. Тобто, а, ти, ти а, маєш отримати треба... дозвіл на імпорт, а там ліцензія на експорт. І потім, коли воно доходить до кінцевого споживача, кінцевий споживач має, типу, там відзвітуватися і сказати, що да ми отримали, що зброя по дорозі не за не цей десь не, не, не загубилася не і Ви нам ти помов... в повній комплектації та і оце все. Отут виринає оцей сертифікат кінцевого споживача. А в нашому випадку, це хто його дає? Міноборони, чи от там Байрактар, відомо, що поверне живим передало гуру. Це гур, а може бригада якась видать? Чи там, наприклад, а якщо купують, як там недавно? Кулемети. Ну, Кулемети купували в, у, від українського виробника, наскільки я розумію. Там, мабуть, простіше. Але от якщо. Ні, От взагалі не простіше, тому що в нас в Україні... багато загалом типу, це все регулюється наказом внутрішнім МВС про зброю. У нас же закону про зброю немає. Угу. Угу. Там веселіше все. Ні, ну там І, і продавець ага. не має права продати. Ага. І це треба ще у МВС дозвіл. Так ні, ні. давай давай стоп. Про внутрішнє це окремо, Мі, мені ще цікаво, от про імпортну міномети здається, не говорили та вони імпортні чи не ну але але я, я до чого я до сертифікату кінцевого споживача? Якщо купують ну там баректар, їх якби два, і вони йшли в одну структуру. А якщо купується чогось багато, Три, там їх було? Ем, а, Три. Два комплекси, здається. Ні, так. один і, комплекс, один але типу три пташечки і далі е, уже начиночка. О, ну, але якщо беруть щось, е, чого багато, то користувачів може ж бути декілька mm. кінцевих. Uh, ну так. А це йде одним пакетом, чи тоді це все йде ще й окремими. Mm, ну, якщо дотримуватися букви закону, то та окремо треба. Ага. А, ну а мабуть, на практиці може бути таке, що там воно все йде в одне місце, а після того перерозподіляється. Е, там. Ну, на практиці, типу, взагалі, є командування сил логістики. Угу. А, і вони все купують, так? Ніке може розподіляти це все. Угу. Але ж у нас навіть на рівні. Ну, у нас є Збройні сили, а є сили оборони. І ну, на, наскільки я розумію, поправ мене. То, ну там, ясно, що там ЗСУ, МВС, але той же ГУР і СБУ, вони ж окремі органи, які якби на рівні з ЗСУ і МВС. Так. Тобто, у них свої сили так. логістики, не спільні так. з Збройними силами. Так. Окей, так, тобто сертифікат, значить, треба подати одну другу заявочку, і все. Контрактик там, типу, на сторінок, я не пам'ятаю, скільки там з додатками додатків було багато. Там був найбільший те, що це була така можливість. Тобто, це треба було зробити дуже швидко і, і дуже дерзко на самом ділі. Це була така от можливість, тому що в основному ти стаєш в чергу ага. і довго чекаєш. А можливо, це, це в плані, така... що відмо... хтось відмовився та, від них. Можливість, бо такі двері відкрилися і треба було в них впригнути. І там прикол був те, що я не знаю. Я, я цей весь контракт робила з температурою 40. В мене була гнойна ангіна. І я отак, типу, час від часу падала, вставала і робила. Тобу, і це, да, це, це тобу, прикольно да, було. Е, ну, а контракт з виробником. Це, ну, ну Там, згоджуєш. де прописані всі ці ТТХ, так. всі ці гвинтики, снарядики а... і так далі. Там, де прописані суми, там, де прописані зобов'язання, там, де прописані штрафні санкції, там, де прописано, яким чином воно буде доставлятися. О, там, доставка. Де... Доставка це ж. Ще... можу нічого сказати. Ага. Не можу. Ну, Тобто, це був не цей вантажний паром Стамбул-Одеса. На, на який його погрузили. Е, окей. Е, ну, а якщо теоретично, то це ще якісь узгодження. Ну, тобто, якщо зброя їде через декілька країн, то ще й е, документи: транзит. треба документи для всіх цих країн. Так. І в принципі, все. Так. Ага, окей. Ну хорошо, з цим питанням розібрались. Ти коли е, говорила в інших інтерв'ю про. Е, про це контрактування з іноземними виробниками. Ти говорила, що там ще інколи вступають на сцену певні цінності компанії, які між собою домовляються. Можеш пояснити, що малось на увазі? Я стільки інтерв'ю роздавала, що тепер треба вспомнити, що, що не, в но, якому контексті? Ну, В контексті того, що, ну, як я зрозумів, що у... Байректа, байкар не всім продасть байрек ці... О, Байректари Тобто, це політичні всім... певні цінності мається на увазі. А вони, ну, і я так розумію, що таких виробників багато, правильно? Досить багато, так. А вони якось публічно заявлені. Ну просто мені здається, що там з американськими корпораціями я зараз скажу не виробники зброї, а взагалі корпорації. Ну там відомо, що там Айтішечки, всі, хто базовані в Каліфорнії, вони переважно там лівих поглядів і от таких таких світоглядних позицій там я не знаю, мабуть, виробники зброї, вони трошки інших. Ну всередині американського спектру, трохи інших світоглядних позицій, здебільшого. Ну а тут там Туреччина, там у них якісь свої політичні ігри, свої стосунки з Штатами, свої стосунки з Росією, і, і що їм дозволено. Ну ну тобто, там є якась велика гра Ердогана, і всередині країни може бути компанія, яка така. А ми от такі от. Чи, чи як це виглядає? Чи це все такі непублічні якісь речі? О, так ні, загалом, типу Туреччина ж ну, в Туреччині не купували і бронежилети, і, і інші речі собі нормально і спокійно, без ніяких проблем. О, в, з Ізраїлем проблеми, тому що там купувалися тільки е, аптечки, можна було купити, якісь е, мідічку можна було купити, а, а так чогось такого іншого ні. Ну, а це, до речі, оці різні підходи, вони на рівні політичного лобізму, просто там зв'язки Русні з Ізраїлем, вони такі, що не сприяють. Чи, чи чому? Я не знаю. Мені здається, що просто в саму політику Ізраїлю треба дивитися трошечки. Як мені здається глибше, бо я зараз типу, дійду mm. знаєш, до рівня цього типу експертності, типу, в якихось країнах, чого б я не хотіла. В мене є там ну, моя власна думка, що е, Ізраїль дуже тяжко е, вибудовував, вивойовував, вибивав е, свою країну. Е, ну, Коли вони вивозили там. Е, ну, за, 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 за признаком виходить нації, вивозили людей з тої самої Німеччини, з Ірану і, і, і так далі, з, з, з Єгипту, скільки у них війн було і тому подібне. І е, мені здається, що вони швидше. Е, Стали на от такі от трошечки партнерські рейки за рахунок своєї сили. І якщо їм зараз розпрошувати фактично свою силу, то ми вже віддали своє ядерну зброю. Тобто То ми вже віддали свою ядерну зброю. Тобто, тобі здається, вчиться на чужих помилках. Тобто тобі здається, що ем, підкреслимо що це твоя особиста думка, що у них така позиція, вона не, не так через там, стосунки з Росією, як через те, що там умовно зброя самим потрібна. А, так. Е, але ж вони не контрактують виробництво там умовно нової і, і, і всього такого. Чи ну. У всіх фактично ресурс обмежений і тобто зараз зайвої зброї немає. зараз спробуй знайти щось. Зараз, ну, зараз досить тяжко щось шукається. Ти або шукаєш щось нове, ти вже чогось там радянського, типу взагалі майже нічого не знайдеш. Якщо там тобі треба там якісь 120 Іграшки, і плюс БК до них, то це буде досить тяжко. Ну, Тобто, чогось нового, хіба щось ну, нове знайдеш, щось нове, чи воно відтестовано нормально, чи наші вміють цим користуватися. Вони товчаться швидко, але в основному ну, хочеться, щоб воно не було ж повністю все таке, як ну, якісь вінігрід. Типу, там з БК потім проблеми. І зараз ж ніхто, ніхто абсолютно ну, це не таємниця, що з БК зараз дуже великі проблеми. І це ж за рахунок того, що ну, є купу різної там зброї, але БК. Тобто зброя зараз не така проблема, як боєкомплект? Боєкомплект проблема. Ем... І навіть вот трофійні ж всі теж. Ну, це, звісно, добре, але ДБК потім взяти. Так. Бака, так. Е, ще коли розповідають про всі ці військові контракти, завжди звучить таке слово, як довго. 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 Домовляються, довго. А чому довго? І я розумію, коли чогось не вистачає там, і так далі. Але ну, там, от, умовний байкар. Ой, це не було довго. Е, ну, там було вікно можливостей, зрозуміло. Але ну, я маю на увазі, що ну, є, є ж виробники, які можуть виробляти, можуть, мабуть, там відносно Тругуєшся. масштабувати... Е, А, тобто, це ще за ціну. Ну, Звичайно, за умови, за ціну. Різні ж умови можуть бути. А немає якогось простору для того, щоб. Це зараз прозвучить, мабуть, супернаївно, але. Ну, от візьмемо банківську сферу. Вона ж теж була складною. Там бумажки, платежки, факси, міжнародні перекази і так далі. і так далі. А потім приходить хтось, хто ну, там, робить якийсь продукт, який. А зараз ми оце, оце між собою пров'яжемо. Тут напишемо шлюз, і воно буде працювати швидше. Е, там, я так розумію, там сам ринок не хоче ставати прозорішим. І чому? Ну, типу, там оці весь час, там якісь ланцюжки посередників, які виникають. Це ж, е, ну, це ж явно потрібно і, і обом сторонам. Це просто так державні кошти пиляться. Я, я зараз кажу не про купівлю, не про те, як Україна купує, але ж кажуть, що так це працює взагалі, коли там умовний, е, е, умовна Індія купує у умовної Франції. Що там теж це не напряму відбувається? Uh... Ну, не напряму. відбувається, тому що виробника там треба законтрактуватися і чекати, поки він виготовить. А якщо тобі треба вже, то звичайно, що ти шукаєш де, а якщо на вже, то це дорожче. А якщо дорожче, то треба поторгуватися. Ясно. А, а до речі, а міняється цей ринок зброї в зв'язку з українським е, україн... ну, тим, що відбувається в Україні. Звичайно. Ну бо ж і Росія бігає по ринку, і ми бігаємо по ринку світовому. Звичайно, міняється, стає менше. Просто, а в тому плані, що закінчується. Ну це ж е, ніхто ж фактично не готувався до такого масштабу. Це, ну, це великий масштаб війни е, і, і динаміка, і тому зараз е, воно або виготовляється отак швидко, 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 а тоді питання, типу, де воно виготовляється і як, тому що там. Не кожен виробник собі дозволить зробити щось, аби шо плюс сертифікація. А ті, які дозволять з ними краще не мати справи. Різне буває. Ну знаєш, це я думав, коли була оця у нас енергетична криза, і скупили всі ці блоки безперебійного живлення, і на багатьох магазинах європейських і, і, і наших висіла там про ті ж екофлоу, типу там кінець січня. Я просто от уявляю, це ну, там є там, N заводів в Китаї, які роблять ці батареї. Там не вистачає просто батарей, бо їх скупили у будь-якому вигляді, в павербанках, в зарядних станціях і так далі. І зараз цей завод працює в чотири зміни. Чи дотримались там повністю всіх технологічних процесів в цьому виробництві? Хочеться вірити, що так. Але якщо місцями десь там контроль якості засипав під четверту ранку, то можливо частина цих нових екофлоу буде вибухати. Цей товар він трошечки е, інший. Відповідно, ну в тебе ж в будь-якому є е, в будь-якому разі є гарантія і, і купу всього. От це все типу реально в контрактах. Ну а воно працює, тому що от е, у Тарас Миколаєвич якось на якійсь поплав. У нього там питали про те, що я от хочу виробляти пластикові приклади. Не приклади, а магазини. Е, бо бачу там нішу і так далі. Які мають бути до них вимоги, там і так далі, бо нібито нічого складного. Пластик і пружинка. І Тарес, Тарас там каже, ну треба подивитись, щоб вони ніколи не клинили, щоб вони не клинили після того, як на них наступили, щоб вони не клинили після того, як вони впали. І мені аж ну, аж слухаючи це, вже стало шкода ту пружинку і той магазин. Кажуть, ну ЗМІ пишуть про те, що там деякі види озброєння, які нам дали західні партнери, перестають використовуватись, тому що у них там. Наступають гарантійні випадки а транспортувати їх до ремонту дуже дорого. Ем... Гарантійні випадки. Ну, не гарантійні випадки, а умовно, там якісь. Це хіба ми купуємо щось і тоді гарантійні випадки. А так, коли нам дають, то вони то ж домовляються. Вони ж домовляються, що і потім ремонтують. І там були проблеми, що через якусь країну, не пам'ятаю вже через яку, просто не пропускали. Це ж теж треба оформити все документально, тому що ну не кожна ж країна візьме тобі і пустить. Те, що вони їдуть зеленим коридором, це не означає, що вони їдуть без документів. Вони все з документами їдуть. Ну, просто так зброя не передається. Там, знаєш, типу, Вася, я в тебе візьму, там, типу, пару цих танків. Типу, ну окей, запиши типу, десь там собі записав. Зараз позвоню, щоб да. пропустили. Так, да, так. Да. Я е, до того, що це все обслуговування, робота з гарантіями, навіть якщо вона є. Це ж теж додаткових купу грошей. Звичайно. І, е, А це якось закладається. Мені що цікаво, от є давай абстрактно, міномет. Він там коштує дорого. Ну, Дорожче, ніж автомат чи кулемет, мабуть. Е, і на ньому, ну, там він, можливо, не, ну, відносно Байрактару, міномет дуже простий пристрій. Е, ну, Бо він сам по собі не літає, у нього там немає такої складної електроніки, е, але він там досить важкий. Е, і от з ним щось стається, там, припустімо, гарантійне. І на ньому от була чудова маржа, закладена виробником там x 3 припустімо. Але в момент, коли там зламався якийсь речажок металевий, і цей міномет, який я не знаю, скільки важить міномет. Ну, мабуть, Мені сотні подивити, кілограм, я думаю, не якщо не. великий. І коротше, оцю штуку треба відвести в якусь країну, а потім повернути. І якщо це гарантія просто від виробника, це ж може ну, зробити нерентабельним для виробника продаж а, цього. Ну, тому ти сидиш отак, тиждень типу, і конючиш цей контракт, типу, для того, щоб це робилося за кошт виробника. Ага. А, це і... ж за договірні умови. А буває таке, що в процесі контракта знаходяться слабкі да. сторони зброї. Багато. Багато. Ну буває таке. Ну дуже часто бувало таке. Там, наприклад, на початку там просто була така істерика велика. Насправді, тому що дуже багато людей виїхало, вони не могли знайти якимсь чином собі застосування. Вони чомусь всі дзвонили. Не знаю, чому і де вони взяли мій номер. Але, типу, коли я побачила в Фейсбуці в цій групі, як там вона називається, оце, знаєш, Львів, щось там ще ага, щось, ага. мій номер телефону. Прості господі, я така думаю, о, пора виключать. Типу... ж номер телефону? <смі> Ні. Просто блекліст, так? Так, да, да. ну то не, не блекліст. Типу, просто типу, на той момент треба було типу, десь, десь виключити, тому що тоді зразу ж всі починають дзвонити, так знаєш. А Трошечки історія. А в якому контексті викладало? Типу допоможе завести будь-що, да чи що? Та ні, не допоможе, а типу, як повернись живим, типу ще щось допоможе. І отак от воно, типу, давай типу, як пішло, і там і заявки, і ще щось, і дайте, і купіть. І от, типу, ми виставили там якісь інвойси, говорили: все, проплачуйте, проплачуйте вже, тому що через там дві години Росія забере. І ти такий. Ну і там ж в половині випадків це шахрайство, Його взагалі нема. Е, ага, а в половині справді Росія забере ні, <світливі> е, а в половині, типу, це просто щось не то. А про це ж писали, що ніби офіс президента, чи може навіть сам Володимир Олександрович якийсь момент махнув рукою. Типу, діставайте, хто що може, і що це через те, що ринок маленький. Що це створювало штучний ажіотаж, і, і в результаті ми за деякі речі платили більше, ніж вони коштували, тому що, тому що конкурували з іншими українцями. Ну дивися, ти в будь-якому разі з цими всіма бумажками проволочишся, абсолютно ту угу. саму, типу, зробиш роботу, що в тебе там 200 одиниць або 1000 одиниць, що в тебе їх 20. Ага. Не, ну, але ж... І що тебе буде отак от тіпать, поки воно доїде? Але ж багато хто возив маленькими партіями, і це ж теж було потрібно, а, чи за великим рахунком оглядаючись назад не потрібно було. Е, потрібно було, все треба, все потрібно було. Але дивись, тут це, це різні речі. Тому що, от, наприклад, там в поверни живем фонду. Поверний живим, це, е, це все оплачувалося в білу і оплачується в білу, тобто з рахунків. За які ти потім маєш прозвітуватися валютний контроль банку? Звітуєшся. Типу, що ти завіс, що там все в тебе нормально, а, це віддав. Ще, це, тобто це, це не що... кінець ППЕ. Ні, це, це не кінець і папеї. Це ще довше. У, у нас та, у нас ж додається до того комплекту документів, які ми окреслили на початку, що валютний контроль. Тобто, ти під це, якщо в тебе гроші в гривні, ти маєш мати підстави і показати їх Нацбанку, щоб купити валюту, а потім ще маєш прозвітувати, що ти купив, так? І що ага. ти завіз, угу. що ти завіз товар. А навіть не тільки що ти купив, оплатив, а що ти завіз його. Так. Інакше вони зроблять бобо. ба Так. Клас. Дивись, мені здається, що можливо, я не правий, ти зараз поправиш, що це все тягне вже на одну повноцінну роботу. А в тебе ще є фонд ветеранів. Український ветеранський фонд. Що твоя основна робота? Ой, моя основна робота, це прекрасна робота насправді. Е, і ми е, е, це е, як там це робота, на яку я е, пішла, не дивлячись е, на те, що е, перед цим я буквально десь. Е, Рік до того, як іти на цю роботу, я е, виходила так, з державної установи однієї за двері, і така все, більше ніколи. все, Хай інші відживаються з, з все. Більше ніколи, ніколи більше. Так. Ти, ти працювала в парламенті, правильно? Так. Ким ти там працювала? Ну, це що, секрет? чи що? Ні. А що ти не хочеш згадувати? Що так важко? Зараз просто почнеться ще одна тема. Там дивись, Ми... Окей, в секретаріаті фракції «Голос». О, я, я тобі так скажу: ми, це відео вийде після того, як ми випустили з Єгором відео про Порошенка. А, окей. В секретаріаті нормально. фракції голос. О, Секретаріат фракції. Чи партії? Фракції. Фракції. Це, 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 типу, ну, на фракцію є положений апарат, правильно, да. і от ти в ньому працювала. Ти пішла звідти, тому що голос почав розвалюватись, чи по якимось іншим причинам? Mm, та ні, я така досить дивна людина. Я йду по іншим причинам і в основному йду просто в нікуди. А по яким, якщо не секрет? А, дістали? А, типу... а дістали хто? Депутати голоса, чи те, як влаштовано в нас, чи те, як влаштований в нас парламентаризм? Парламент і парламентаризм досить сильно змінився. Змінився за каденцією ну, Володимира Олександровича? Та... Так, дев'яте скликання воно зовсім інше, ніж восьме, ніж тим більше сьоме і шосте і так далі. Кожне скликання, воно зовсім інше. Ну, а, а от дев'яте скликання це взагалі так. Ну, ти маєш на увазі те, що е, кажуть, що це один з найнекомпетентніших парламентів, що він дуже сильно координується банковою. Я просто намагаюсь пригадати, що кажуть про цей парламент. Про цей парламент, і, як про і минулі, теж бага, ну, багато чого кажуть. Там, про минулі ж говорили, що вони там, я не знаю, корупційні, лобіювали свої інтереси і тому подібне, і так далі. Ні, про цей парламент єдине, що я можу сказати, це коли а, в апараті, хто там довго вже працює в апараті, от вони там по суті. А, не знали, чи депутат, це, чи помічник, це чи хто це? А раніше видно було. Хто ти? Було. Да, раніше видно було. Хто ти? Пропав, змарнували депутатський вайб в очах. Да. А задобалося. Ну, та а мені сказати. Ну, я вже до 10-ї години мала 10 тисяч кроків спокійняк. Тобто це буквально фізичних е переміщень багато. Це буквально ти просто, якщо е, в, ну, в держструктурах, якщо тобі треба щось зробити, то ти маєш це просто взяти і виходити ножками. Е, і цифровізація нічого не рухається, так? Ні, з цифровізацією теж рухається. Ну, Та ок, типу там все рухається з цифровізацією, але, типу, ну, от… Ну, щоб з цієї черги дістали те, що тобі потрібно, треба присутність. так? Ну, дивись, можна, типу, в будь-якому разі, отам, типу, я не знаю, та скрізь абсолютно, коли ти там засилаєш якийсь документ, та, ти маєш його супроводжувати. На будь-якій, який би ти позиції не був. Чи ти всередині е, державної установи, чи ти ззовні ти засилаєш. От там лайфхак всім розказую: засилаєте, дзвоните в діловодство або в експедицію, дзвоните просто на телефон на довідку, кажете, дайте мені діловодство або експедицію, питаєте номер вхідного їхнього і питаєте, на кого розписали, ага. а потім дзвоните Sonic... йому. так. Кожен документ треба супроводжувати. А вони завжди відповідають на ці питання, та вхідний номер, це зобов'язання, так. Відповідають, питаєте і відповідають. Ну я просто пам'ятаю, я це от згадав. Прям як, як те, що наші моряки проходили через Керченську протоку. Що я в школі в старших класах 10-11 клас однієї громадської організації. Теж, яка мала стосунок до сім'ї Порих, скажімо так, групи е, <ріст> я допомагав з депутатськими зверненнями, і це треба було тоді. Ну, тобто, там брався народний депутат в нашому випадку, здається, Левко Лук'яненко. Значить, писалось від нього звернення. Типу, чому Чорноморський флот зайняв мис Сарич Маяк на мисі Сарич. І потім це розписується на купу відомств, і ти несеш. І оце найголовніше, але я пам'ятаю, що там весь час в цих приймальнях намагались просунути: типу, ви тут киньте в скриньку, ми його приймемо там, і так далі. А треба було обов'язково номерок оцей отримати. Зараз це можна по телефону, так? Ну, Там не то, що по, по телефону, зараз, типу, це можна через. Ну, скрізь є електронний документообіг і все, що надходить там на експедицію або на діловодство, воно в будь-якому разі потрапляє в електронний внутрішній документообіг. І на тебе його в будь-якому разі розпишуть. І виходить, що е, ну, тобто. Ну, Ти по... навіть коли на імейл висилаєш, типу, угу. в будь-якому разі, от воно воно є. І нікуди ти від нього не дінешся. Ну, а якщо його немає, значить воно не прийшло посилає заново. Ну, можливо, в спам потрапило. Ну, може бути такі, а чого ж ні. Ну, тобто, виходить, що Ну, хто такі апаратчики в Верховній Раді? Ну, це мають бути люди з якимось юридичним чи експертним баченням якихось тем. А по факту, якщо вони хочуть щось зробити, вони багато ходять ніжками, просять. Ні. Це ну, це ж там, це ж я з дев'ятим скликанням заходила. Це ж мені треба було все. А, більше сидять і нічого не роблять, так? чи що? А, ну вони вже знають, що там, як там і тому подібне. Ну. А тобто, ти думаєш, що якби в тебе було більше досвіду, то кроків була б тисяча до десятої, а не десять тисяч, так? Ну так, ну, дивися, так само, ж, типу, як і з цими купівлями. Та? Якщо в мене зараз типу, більше досвіду, і коли мені зараз ліплять по вухах, то я типу, розумію, що ліплять. І Починаю відразу ставити незручні питання, і вони там, буквально за 10 хвилин зливаються. Типу, так само, типу, якщо в мене там, більше досвіду зараз, і е, ну, там, військові ж теж різні бувають. і якщо тут Чуєш типу, на, на, на іншому кінці е цього телефону, що там дівчина, то як же ж, типу, її не наліпить? Тому... Того вони теж типу, можуть. Типу... Ці штуки, да? ну, намагаються, намагаються. Типу, там зима була, по-моєму, це Бахмут. І... Я не знаю, ну, за день вже там десь восьмий дзвінок, мені і всім треба дрони і тому подібне. Я вже, типу, їду ввечері додому, така задовбана, мені опять, щось. Давай. І всі по бахмуту оце от, ходять, і прямо зараз надо, і то, то сьото, і так далі. Я говорю: чуваки, говорю, ви що говорю, дронами тіпи, рішили тіпи, на них нападати? Говорю, типу, збираєте стаю і будете отак дронами нападати, чи що. Я, ну, ну, говорю, говорю, скільки? Всім по 20, по 20, по 20, ви що тобі, так от будете? Ну, ну і потім, ну, потім ну, в багатьох типу виявлялося, що ну, вони там. Ну, а там ще ж, мабуть, проси вершину отримаєш середину і оці всі. Просто всі, хто реально посилає якісь запити, вони мають розуміти, що в великих організаціях та і, і маленькі теж вже, вже всі звикли, типу, що треба перепровіряти. І там, наприклад, в ну, «Повернись живим знають, хто, де і що. Тому, коли і кому ти шлеш, треба. Та, і кому, коли ти, коли ти шлеш, типу, оці от тому що тобі там видніше, ну насправді насправді ти ж не знаєш, що, що на інших місцях відбувається, і не знаєш, що там, що там взагалі є. Повертаючись до парламенту, ти задовбалась цим всім і вийшла в нікуди. Та. І чим ти займалась після цього? А, о, зараз знову тапки полетять влесь є. Е, а, це. Окей. І потім. А в ОБСЄ ти чим займалась? Національний експерт була. Тобто ти писала їм звіти по Україні, так? Ні, виборами займалася. А, Виборами. Так. Ясно. І потім ветеранський фонд. Ні, а потім ще раз захід був в парламент. А тепер на яку позицію? А потім, на цей, потім до богемина на помічника треба було. Богема заходив вже ж саме пізніше, після того, uh -huh. як, Святослав uh -huh. як Святослав Іванович вийшов. Святослав Іванович? І цей... Ну, до речі, в одному з випусків гарного питання: я захищав Святослава Івановича. Я теж можу позахищати. Реально, ну типу нас так часто зневажливо ставляться, а людина нічого поганого не зробила. А, ну, людина не те, що нічого поганого не зробила, людина досить сильна. Ну, от, хто б мені що не говорив, але а, ми всі можемо говорити своєї колокольні і свого досвіду дуже багато. А, однак ніхто не знає, під яким пресом ти насправді. Буваєш, і, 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 і яким чином треба організовувати, щоб команда працювала і тому подібне. Це я навіть зараз ну, про себе скажу там, з якоїсь якогось там січня, числа місяця я зараз ТВО в фонді, тимчасово виконавчувати. -виконавчого, а до цього я була ну а до цього ж типу перший заступник. Тобто, типу, я там за себе, типу, і ще за, і ще, за і ще за Наташу. І це досить великий такий тиск, і досить великий такий прес, типу, який досить тяжко витримати, тому що там тобі треба і. Операційку робити і, і, і все летить, і, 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 і про стратегію думати. та, і, і, і обличчям десь включитися, і, і ще щось, і ще щось, і ти вже такий просто іноді думаєш. До речі, після його першого походу в парламент він тоді з нашою Україну, здається, заходив, він же ж тривалий час був єдиним депутатом, який сам просто склав повноваження. От. Ну, тобто решта там, ну, мабуть, або помирали, або йшли там у виконавчу владу. Е, до речі, згадав, що до 2004 року ще була така штука, як депутати-сумісники, е, коли вони йшли у виконавчу владу, а зберігали за собою парламентське місце, пам'ятаєш? не, не пам'ятаю. З, — з, з ними прям воювали, і це здається, оцей перші вибори Ющенка. Там вони поскладали мандати, і це був такий вау. Ну, типу, прогрес. Тому що до цього, до цього всі, хто йшли в парламент, вони. Я не знаю, як вони там голосували чи не голосували, але вони зберігали за собою місця в парламенті. Так, ОБСЄ, є. Потім ти зайшла помічником знову парламент. Так. Потім. Вийшла. І потім ветеранський фонд. Ні. Потім чесно, без є, ага, щось допомагало повернись живим трошки. До речі, про повернись живим. Угу. Ти усюди вказана волонтерка. Так. А вони всі кажуть, що вони співробітники, і що в ПЖ немає волонтерів. Ну, чи як вони намагаються з усіма спів, співпрацювати на як це на матеріальних засадах. Ну, що це мають бути професіонали, які отримують гроші за свою роботу. Ну тобто, ти не штатний співробітник фонду. Не? Я не штатний співробітник фонду, плюс я ж посудова особа. А то, тебе взагалі ніхто не хоче брати на роботу та? і не скоро захоче. А це, а ти ну, але ж ти не ПЕП, правильно? Ні. Та, ця сутність юридична. От я розумію, є міністерства, є державні підприємства. А фонд це типу що? Державна установа. Це державна установа, а вона на що схожа? У нас в фондів взагалі я знаю пенсійний фонд, от ветеранський. А, що там ще? Чекай, Український культурний фонд? О, ага. а, ще державних установ трошечки є. Мінсо, це дуже багато різних фондів, фондів ага. дуже дуже багато різних фінжок. Дуже багато програм, дуже багато і дуже багато різних фондів. Там окремо в них фонд, по моєму, навіть по цих по протезуванню. Ага. Окремо якийсь фонд. А, і... а як це вирішується, от коли є міністерство? Ну тобто, набір міністерств, це якби політична воля і конфігурація, яку бачать ну, це виконавча влада, кабінет та. міністрів. Та. Е, і, типу, є е, от в який момент вирішують, що це фонд буде, чи це не е, напрямок проект всередині якогось іншого фонду? Ну, дивися, взагалі, Український ветеранський фонд. Він постановою Кабінету міністрів України. Мінветеранів там зобов'язали там зареєструвати цей фонд, утворити цей угу. фонд, утворити. так. давай перед тим як про нього поговоримо. Хочу загалом запитати про ветеранів. Знову таки, про це зараз цьому, мабуть, мало уваги уділяється цій. А вже питанням. треба. От чи могла б ти описати? До чого дійшла прогресивна думка людства щодо того, як має бути влаштована робота з ветеранами, що я маю на увазі. Е, ну, типу, зрозуміло, що в нас їх зараз буде дуже багато, настільки багато, що коли ветеран кожен другий, то ну не можна в це вкласти там стільки ресурсів на кожного, як коли це маленька група людей. Ну так, да, на Марсі ми точно землю роздавати вже не можемо. О, Наприклад, а свої вже роздавали. І чи могла б ти описати: от є ж там в різних країнах по різному, працюють. Так. Мені Тарас колись в інтерв'ю говорив, що з ветеранами усюди завжди проблема, тому що вони завжди ну він так радикально трохи, що не завжди нікому не потрібні, окрім ну він говорив недержавних організацій. Мабуть, він мав на увазі, що стільки, скільки б хотілося б, не, не вдається їм приділяти увагу. От є якась там і, і, ідеальна модель, як це має бути? О, ідеальна модель, звичайно, що е, є, е, як має бути, але ми от чомусь у нас е, завжди звикли там, орієнтуватися е, на побудову там, політики, От, наприклад, тут, як в Штатах, давайте зробимо, як в Штатах. Типу, тобто, і... І просто намагаються злизати. Хоча, типу, для нас воно там трошечки не підходить. Трошечки треба о, про моделю про, про, трошечки змінити. Там, типу, трошечки з Хорватії взяти, трошечки з Великобританії взяти. І ну от от, от от таку ж суміш в Хорватії краще. Там там від там досить успішна, так? Ти не випадково її згадала, та ну там взагалі досить непогано, типу, йде ветеранський бізнес, так само як і в штатах непогано ветеранський бізнес. Там а в штатах досить великі ком'юніті по типу, ветеранському Кому бізнесу і е, там великі асоціації, е, плюс е, в них е, окремо є закон. Е, про них спочатку це були типу про е, малі підприємства, але побачили, що воно не працює. Ну, тому що, е, за той час, поки людина воювала ще, щось, ще щось, ще щось, та вона втрачала якісь певні свої інспіріанс. Ти вчора вернувся, в тебе бізнес простоїв, там, наприклад, там, ну фактично типу простояв він рік, уже його нема. Ну, давай говорити прямо. І ти вернувся, намагаєшся щось відновити і там подаєшся навіть на якісь там контракти або державні програми, або ще щось. І звичайно, що ти не можеш конкурувати з тим бізнесом, який працював цей весь час і розвивався. Ну, Це і... якщо в тебе взагалі був бізнес. От в Штатах вони виділили окремо типу як ветеранський бізнес, і плюс вони для того, щоб взяти державний контракт, в тебе має у бізнесі працювати. Ну в тебе у підприєм... на підприємстві мають працювати там енна кількість ветеранів. Або ти маєш мати серед субпідрядників, е, малі там е, підприємство, наприклад, ветеранів. Угу. І плюс ще окремо там федеральні контракти і тому подібне, це 3% має бути від цього від бюджету. Дивись, а чому фокус саме на бізнесі? Ну, от мені це трохи звучить. Е, як Ні. дивись. Ну, не фокус саме на бізнесі, так само там і з е, працевлаштуванням. Тобто, якщо йде е, конкурс і пройшло, наприклад, типу, три людини, серед них е, одинакова кількість балів, серед них один ветеран, пройде ветеран. Угу. Ну, це така позитивна дискримінація. Ну чому позитивна ну, в... дискримінація? Просто дивись, от у мене є близький друг, угу. який служить зараз. Е, і я просто з ним про це говорив. Думаю, про, про те, що буде, коли повернеться. повернеться тут важливий момент. Він там не в бойовому підрозділі, він якби в тилу. Ну але це служба, це багато годин на тиждень і е, колектив, і все таке. Ну він не хоче, щоб на ньому поставили клеймо ветеран. Йди в ветеранську компанію, яка працює з ветеранськими бізнесами в вашій ветеранській тусовці. Ну, тому що в нас ветерани сприймаються як е, пільговики. Серйозно, ми от перше там опитування зробили з рейтингом е, взагалі, як ставляться люди до ветеранів е, в серпні минулого року. Тобто раніше Тільки ставлення до зсу та типу, а... а в Америці? Ну тобто, ти зараз кажеш так, що типа ну треба зробити так, що ветеранські бізнеси це щось круте. Нє-ні, а в Америці є таке. Є таке а чому теж? Там там, uh, там же немає льготників ну, uh, ці конструкту ментально. Uh, тому що там uh, місто і штати всі дуже відрізняються один від одного, тому що там в Майамі в тебе одне, в алеї вже зовсім інше, в Вашингтоні. Типа а в ми вас взагалі на цю війну uh, не так? А в Нью-Йорку, типу, там от там, ну, там найбільша кількість ветеранів, і вони не дуже говорять, що вони ветерани. А, тобто там є так? прийнято, так. Та? Тобі здається, що треба як це ну, знімати оце? Мені здається, що всі мають усвідомлювати, що. Е і ветерани в першу чергу, і, і військові в першу чергу, військовослужбовці, і зараз по наших опитуваннях це якраз нормально показується, тому що оті ветерани, які були до 24 лютого, 2022 року, це зовсім трошечки інша категорія ніж ті, що зараз у нас. Тому що зараз це типу більш молодий вік, їх більше, більше підприємців, там дуже багато айтішників насправді ще є, і, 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 і оце от все така, типу, більш, більш просунуті, як, ну, можна так сказати. так. Вони вже, на відміну від попередніх років, ці говорять, що їм необхідна буде психологічна допомога. Ага. І вони вже говорять, що їм необхідна буде медична допомога, що вони переживають за своє здоров'я, за і за здоров'я. Ну, вони це нормально визнають, і це для них норма. І от там, наприклад, ти для того, щоб зігріти ніжки в цьому в окопі, береш і, за, за, за це, і закопуєш ніжки в пісочок. Да? Ну, з яким ти здоров'ям прийдеш? Давай так по-чесному. Це можливо зараз ге-гей, на цьому, на, на адреналінчику воно нормально скачеться, а потім, коли ти вертаєшся, то воно не так прикольно скачеться. Слухай, а от з точки зору таких ідеологічних засад, зараз по поясню: от є, наприклад, взагалі, коли ми говорили про пільги в Україні, скільки, скільки я чую слово пільги, стільки чую е монетизація пільг. О, Прикольна штука. тут. От е, субсидіями. Прикольно е, о, ж вийшло. Е, Більш-менш. Е, я не знаю, я не, не, не отримувач. Просто я як я на це з ЗМІ та, і так, не те, щоб мене ця тема сильно е, хвилювала. Е, пільги працюють погано, бо вони всім одночасно і нікому конкретно. І це неефективне витрачання грошей, і це діра в бюджеті, і насправді і, і ще й можливість для зловживань тим, хто надає ці пільгові послуги. Ну тобто, пільгова освіта дуже часто, вона менш якісна пільговий проїзд він е, неякісний. якісний. В нас безкоштовна медицина вважається, та так. нас безкоштовна медицина. Я не хочу в комунальні медичні заклади. От не хочу я та. Типу, в мене там, наприклад, є страховка. На мене і на дитину. І я от, ну, типу, відповідно, до неї там, типу, лікуюся. От чи можна мені було б прикольно, щоб вони, там, я пишу заяву і щоб мені ці гроші видали в бюджеті не, не видали навіть. Я не хочу, щоб мені а їх правили, видавали. установі. Навіть Якуті? не відправили навіть, а просто відклали, тому що зараз я можу собі це дозволити, <тас> а я не знаю, що буде в майбутньому. Хай відкладуть мені от на ті погані типу, часи можливо. можливі. Добре, ж, а то відкладуть в гривні. І... Хай, та, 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 хай відкладають в гривні, хай типу, держава зараз не, не дає їх, вона ж воно все одно видає їх кудись, розумієш? Тобто, ну, типу, не стоїть, же, ж там, скільки Руслана разів сходила. В лікарню, оскільки ну, не сходила. Стоїть. Ну, там є облік цього. Mm -hmm. Ну, Середній, ну, зріз збереться. Ну, та, та, типу, та. Ну, ніхто ж не, не рахує, там, типу, от Руслана 10 разів сходила в лікарню, все, тобі більше не можна, хворіти. сиди вдома. Я до чого? Я до того, що ем, ну, вважається, що там пільги дуже погана система. Е, і от набагато краще адресні субсидії. Ну монетизація льготу, так як ти як ти розповіла, це такий радикальний спосіб. Типу, давайте ми візьмемо всі ці гроші і роздамо всім, кому вони положені, так. Це монетизація. Це, це монетизація, так. є підхід з субсидіями. Коли ми, наприклад, давайте не буде там для всього населення України. Тут я можливо скачу трохи по сферам, але ну це ж все про державні гроші і те, що хтось має за це заплатити. Давайте не буде для всіх е, мешканців України дешевий газ, а давайте ми для всіх зробимо ринковий. А для тих, у кого немає грошей, вони прийдуть і скажуть, що у нас немає грошей. Ми для і них... будуть відповідати певним критеріям. Тому що так. наприклад, якщо ти там навіть бабуся-пенсіонерка, але живеш в трьохкімнатній квартирі, то тобі ніхто субсидії не дасть. Mm, гарне зауваження. Ну, не ти, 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 про це. Ти, ти, ти багата бабуся, то трьохкімнатна квартира. Але але наприклад, якщо ми кажемо про критерії і адресну допомогу. То це одразу нам роздуває держапарат. Тому що мають бути чиновники, які будуть це перевіряти, які будуть складати критерії, будуть дивитись. в 2023-му це розкошно жити, жити в трикімнатній квартирі, чи вже ні, чи ще ні. Чи справді нам треба багато органів, які будуть займатися розподіленням цих субсидій? Чи може взяти всім безумовно. Є багато, їх є багато. Я не можу зрозуміти, чому всі звикли думати, що типу, в нас там, е немає типу, багато цих органів. Їх є дуже багато. От зараз а я що там вони покажу зараз тобі, роблять? наприклад, картинку. Якщо пільги всім, що вони зараз роблять? Угу. От дивися. От буквально оця от картинка, та, от, правда, англійською, Оце всі всі цовки, які е займаються ветеранами. Це тільки ветеранами. Так, 22. Подивися, що це це отак от. це прям ну, ти багато. Ж, ти ж, ну, так ти ж не розумієш, хто що робить? Mm -hmm. Тут же ж непонятно. Думаю. Плюс дублюються функції і тому подібне. Їх є стільки. Окей. Тобто, якщо ми зараз кажемо, що ми будуємо якусь ідеальну систему е, от по, по ветеранам. Та? Ветерани ж теж будуть різні. Хтось е, героїчно е, обороняв, значить, там, Київ, давай не Київ, Ужгород. Хтось ну а хтось і героїчно обороняв Київ з вересня місяця. Ну плюс хтось, типу, інвалідність внаслідок війни має ну а хтось просто забезпечений. А в когось залишився бізнес, який продовжив працювати і приноси йому високий дохід. І що? Ну, типу, це, це відміняє його статус, та що він має УБД? Е, Ні, от я питаю. Ну, типу, це статус його не відміняє, ні, але пільги, мабуть, має відміняти. Ми, коли говоримо типу, слово ветеран, ми не означає, ну це ж не означає, що ти такий приходиш, і тобі сразу вже пенсія йде. Ні. Ні. Не так. Ні, не так. Ти приходиш Ти приходиш і все нормально працюєш. А і потім можливо. А потім уже, та, Тобі просто трошечки інша пенсія. А, а точно треба потім. А може, точно треба вже. Ні, м м може, треба. Ем... Можливо, просто до цього треба всього підійти. Дивись, в нас закон 93-го року. Там, в законі, наприклад, якщо дружина. А, чекай, вийшла другий раз, типу, заміж ага. друге одружена, то вона вже, типу, не, то, вона, ні, то вона вже не член сім'ї е, е, загиблого. загиблого ага. Тобто, вже типу, в неї ніхто там не загинув. І у нас це діє зараз. Так. А діти, наприклад. Тобто, якщо у загиблого захисника його дружина одружилась заново, то вона втрачає. Так. Це, це які, якось дивно які, по які. сучасним міркам. Моралі. Там дуже багато всього дивного. А розробляється якийсь альтернативний законопроект? Я думаю, що їх розробляється дуже багато зараз. Типу, але я, ну, тут це ж головне, що треба підійти е, концептуально до цього всього. Треба не... Ми не можемо жити так, як ми жили раніше. Ми раніше жили як. Багата от така от країна, досить багата, на таку широку ногу. Хочеш земельку, на тобі під вибори земельку. Хочеш там тисячу якусь, на тобі. Типу, хочеш там до якогось свята, типу, якісь там гроші, на тобі гроші, хочеш ще щось, під вибори ще щось, ще щось, ще, щось, ще щось. Ми більше так не можемо жити. У нас немає цих грошей. Ми бідна країна, нам дуже багато всього відновлювати. Ми більше не можемо роздавати землю. Ми не можемо забезпечувати всіх, абсолютно всіх, відповідно до якихось пільгових умов вищою освітою. Це взагалі ненормально. нормально. Ні, та тому, може що вона розумні... буде неякості, ну, Неякісна. Вона буде та, погана й буде просто. неякісна. Вона швидше хвилює, куди дінуться mm -hmm. розумні діти. Якщо всі підуть ну, типу, по пільгах підуть на ну, типу займуть mm -hmm. оці, оці там якісь державні місця і тому подібне. А ну виходить розумні діти. Вони змушені будуть виїхати в іншу країну. Ну, і тут не те що це протиставлення, що ті нерозумні, але ну, якщо це спрацьовує, то просто типу там як наберіть пільга? якусь певну кількість балів, та й окей, хай ще буде пільга. Або там, наприклад, той самий будинок, та там в Штатах, ти можеш там купити там, відповідно до по епотеці, там, якийсь будинок та собі житло. А ні, коли ти виходиш там на пенсію і в тебе немає свого е, житла, я зараз не жартую. Ти отримуєш 100 баксів в місяць. Mm -hmm. Я щас не жартую. Тобто, ти Це можеш або е, отримати. Ти можеш або раніше взяти іпотеку, підговору. коли ти працюєш, та, ну, нормально виплатити собі будинок і тому подібне. І жити, забезпечити себе житлом. Або ну, там, коли, 100 да, коли ти там, я не знаю, на пенсії вже, типу, раз в місяць тобі приходить плюс 100 доларів. Давай. Живи. ні в чому собі не відказуй. І Прикольно, ну, тобто, цікаво. А от така ж інакше має бути. А і, інакше це як? Ну, Тобто, дивись, от є зрозуміло, що є якась певна культурна складова. Ну, Дивися з тими самими поїздками, громадський транспорт. Так, та? Як воно все відбувається? Типу, є перевізники. Які заходять на оці тендери, так вони обліковують там якусь енну кількість оцих типу пільговиків, які проїхали. Хто їх як, типу, ну, Ми реально не знаємо, хто і як. Типу, в нас ж немає ні електронних квитків, нічого, абсолютно нічого. Подається, типу, там в міську раду, в орган, в орган місцевого самоврядування. Ну і звідси, типу, там видається, а потім, типу, це все, все одно субвенцією йде. А, а як мало б бути? Як мало би бути, ну я не знаю. От, там. На тобі дві тисячі гривень в місяць. Ну, але це всім дві тисячі гривень Та, чи 7? тим, кому треба. Ну, типу, всі, хто має право на безкоштовний проїзд, на тобі дві тисячі гривень. Вони однаково потрібні тому, хто справді потребує, і тому, хто пішов і далі працює собі Девопсом. Ну, якщо вже є така пільга, то, будь ласка. А ні, типу, там, я не знаю. Ну, там, я не хочу, типу. Я а зараз не можу. я не, ну, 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 не можу я зараз, там, наприклад, ну, не хочу я зараз ходити в комунальні заклади там, лікуватися. Uh -huh. Типу, ну відкладіть мені гроші наперед. Ну, покладіть мені на пенсію. Uh -huh. ну, тобто, дивись, пенсію будете давати мені трошки більшу. Тобто, дивись. Тобто, ну, ти вважаєш, що, по-перше, оці певні блага, додаткові вимагають. Вони мають, мають рахуватися. Вони, вони мають бути. Е Всім, е, як це положення. Ну, дивися, якщо для ветерана є безкоштовний проїзд. А треба. Я от про це: а треба ветерану безкоштовний проїзд. А хто його відмінить? Скажи мені, покажи мені пальцем, хто його відмінить. Ну, Тобто, ми, ми ставимося. Просто якщо у нас така криза. І нам треба рятувати державу. То можливо, це час переглянути все це з нуля. Я розумію, що пільги тільки додаються вони ніколи не відміняються. А то ми змушені тому я думаю, що, що треба додати, окрім ділянки землі. Ще й ділянку на місяці кожному хто. А, ні, я думаю, що треба просто нам всього видати кожному там, наприклад, по дві тисячі гривень на проїзд, типу, і от там хочеш їсть, хочеш не їсть. І не треба оце, от знаєш, типу, ще плюс потім підуть маніпуляції: ой, а якщо я в Києві живу, а там хтось в Вінниці, типу, а мене ж типу дорожчий проїзд, а там дешевше, я а Ну, так не їсть. Переїдь в Вінницю. Хочеш в село, переїдь, типа, взагалі пішки, хоч От дві тисячі претензії. гривень буде. Слуха, а не простіше? ми там зараз. Говоримо про проїзд, а є там медицина, навчання і так далі. Чому це просто не закумулювати в пенсію і от просто всім виплачувати? А, ну, ні, а можна закумулювати, наприклад, типу в пенсію. От там, наприклад, типу, от там повна в тебе пенсія, отака то. Якщо ти сам себе здатен, там, типу, провчити, прокормити і дожити там до цієї пенсії, типу, собі нормально, то в тебе буде просто більша пенсія. А ні, ти хочеш там провчитися. Угу. Виймаємо з пенсії трошечки, угу. провчився. Потім, звичайно, ти можеш працюючи, назад туди покласти. Угу. Ну, чого ні? А тобто, і ти можеш сам цим управляти. Так. Ну, до речі, я е, читав. Ну, от така типу історія, десь трошечки типу і в США є. Ага. Пенсія залежить від того, е, чи працював ти скільки ти, ну скільки ти там, наприклад, отримував, скільки ти ну, скільки ти платив там податків і тому подібне. Ну, ми маємо розуміти зараз, що країні треба податки, їй треба платити податки. Вона без податків не проживе. Ну, в нас там, наприклад, зараз уже пенсіонерів скільки 10,7 мільйонів. І ще буде Н на кількість. А ще плюс скільки утриманців, фактично. Mm -hmm. Там, знаєш, ти ж коли подаєш там, наприклад, законопроект, так. І тобто, воно маєш дати. та, воно потребує, типу, цей неконом розрахунок, маєш дати. Типу, тобто, воно вже давно все пораховано. Ну, Чого там мобілізують, наприклад, багатодітних пізніше? Тому що це дорого. З Зараз у нас найбільші виплати це оцих 15 мільйонів гривень, ну, які про це пишуть, що дуже важко отримувати. Ну і плюс близько. зараз, зараз вже, ну, вже, вже треба розуміти, що зараз вони там розбиваються, вони вже не відразу віддаються, а там типу, протягом певних місяців. Ну я мені в інтерв'ю е, надовго Гліб Вишлінський розказував про те, що це ну, дуже було дивне рішення, ну, тому що це ще з точки зору навіть безпеки цих людей. Ну, Тобто, коли в селі е, там, хтось пішов, відомо, що загинув. І от відомо, що там вона чи він отримали 15 мільйонів гривень, то це ще одразу стає мішенью для шахраїв. Ну і що якраз було б логічно це розбивати, робити якісь програми для дітей, робити різні умови, якщо діти лишились, не лишились. Але це все теж схоже на дуже складне адміністрування, в якому все одно не буде справедливості, і в якому ще й буде величезний держапарат, який буде цим займатися. Mm. Ну, це мені трошки на інше схоже, але дивися, от скажи мені, коли, коли було 24-го і 25-го, там 24-го mm -hmm. почали видавати масову зброю. Це було добре чи погано? Ну, кажуть, що це було необхідно. Тут теж. Напевно, що необхідно. Дивись, там є аргументи, чому це було необхідно. Ну, тут я теж можу сказати аргументи. Не впевнена, що варто, але теж можу сказати. Ну, що люди мають відчувати, що це недаремно. Ні. А okay. які? Зважаючи взагалі, типу, як в нас все влаштовано. ну, Давай говорити по-чесному. Я дуже часто там. Говорю, що у ветеранів взагалі тобі, має бути одна просто точка входу, коли вони вернуться. І, і так само і тут. Типу, що це... У нас в державі все влаштовано так, що от, тут тобі треба туди, тут тобі туди, там тебе попінають, попінають, попінають ногами. От щоб Коли пінають ногами. Е... Що це таке радикальне закриття питання, так? Типу, дорого, але. Ну я не знаю. От типу, я ж теж типу, я не знаю, як ставиться до того, що там видавали зброю. Та зараз починає вилазити вже, що там було дуже багато дружнього вогню. Що там от, оця от Берестейська, та, де там говорили, що це типу, там нападали, якісь там російська колона йшла і тому подібне. Угу. Що це просто типу, хлопці верталися в військову частину. Це типу, про це і є розслідування прямо на оболоні. Так, та, та, та. і такого багато було. Типу, і ще ми не знаємо, скільки цивільних насправді вже немає. І де вони поділися. Ну, тому мені здається, що от якісь от такі от теми. Ми зможемо ну, це зрозуміти час, типу, і учинити дати типу, через час. Ми не знаємо, ну чому об'єктивно так відбувається. Я зараз не готова критикувати е, от те, що робиться. Я зараз не дуже готова там критикувати. От там прям. Розумієш, що таким міркуванням. Тобто міркування, що якби тобі по тисячі гривень давали, уявляєш, типу, скільки б це було б бунту? А уявляєш, якби типу, зараз, ми так, зараз я так досить жорстоко скажу: типу, а уявляєш, скільки б було б істерики і істерії? Типу, якби всі оці по тисячу гривень і якісь там, типу, там виплачують, не виплачують і тому подібне, почали це все розказувати у Фейсбуці і тому подібне? Оце б була б істерика. Ну, там і так, не всім виплачують. І... Не всім, але. Просто знаєш що? Тут ще є такий момент. От У мене там річний дохід більше мільйона гривень. І... Але мені от зараз занеси 15 мільйонів. Виграв я в лотерею. Ну? І задача: типу, розпорядись ними грамотно. Ну, типу, це прям робота і складний проект. Слухай, я реально типу, от В. мене була ідея, що треба робити якийсь симулятор з усіма пільгами. І перед тим як випускати військового додому за ворота, типу, давати йому гратися цим симулятором. Типу, щоб він цими пільгами розпорядився всіма правильно, типу, щоб не промахався. Гра, Серйозно, гра в гру, да, типу, yeah. знаєш, от в такий симулятор реально. Тому що, типу, там, хочеш, там, тобі говорять, типу, а давай типу земельки, а земельку перекуплять, типу, і там типу, кудись там, типу, там, я не знаю, забудовнику продадуть, а забудовник побудує там, якийсь там, не знаю. Ну, і от ну, типу, тебе ж намахують, давай поговорять типу, по-чесному, використовують типу, твій статус і багато хто дає використовуватися. Ти кажеш про військового, який виходить, і у нього є набір пільг, серед яких земля. А тепер уяви вдову, яка розбита горем, і їй на картку капає 15 мільйонів. Е, і їй треба щось з ними зробити. Або не треба. Типу хай лежать. Е, мабуть, ти можеш розказати трошки про те, що, що є твоїм зараз основним проектом? Е, Ну, тобто, ви обслуговуєте фонд. Фонд, до речі, наповнюється з чого? О, з державного бюджету, і плюс ми залучаємо і бізнес, і приватні кошти, і міжнародні тобто, кошти. Це фонд, які можна задонатити, умовно. А, можна. Угу. І які у вас основні проекти? А, основні проекти в нас а... Воєнний стан трошечки дуже сильно змінив траєкторію розвитку нашого фонду. Ну не розвитку, типу він там в лютому тільки зареєструвався другого числа. А там 24-го ми ще не дореєстрували його в казні, там щоб податковий і так далі. І так далі. Там щоб було типу нормально так поработати. Воно трошечки все по іншому пішло ніж планувалося. От зараз у нас, наприклад, є гаряча лінія кризової підтримки. Там... Працюють оператори, психологи, які всі сертифіковані. Там є окремі протоколи, за якими вони там працюють, і тому подібне. Плюс з цієї гарячої. Це не для кого? Для військовослужбовців, для... для всіх? Там паспорт не перевіряють. Ага. Окей. Ні, ну просто бувають позиціонування. От я недавно бачив рекламу фонд, фонд, лінії підтримки для чоловіків. Е, насправді, в нас дуже багато звертається чоловіків і людей старшого віку за 60. Тобто ми прям ламаємо стереотипи. Угу. Ну, серйозно. Ну, та. З цієї вже лінії у нас вийшли щонеділі групи підтримки в онлайн. Угу. Вони вже в групах зустрічаються. А Потім ще з цього всього в нас вже вийшли зараз. Я зараз неправильно скажу, і мене побили б, б наші психологи а, ну, групи горювання угу. окремо, тому що горе це теж треба як, ну, певним такі типом. Групи підтримки. Групи підтримки це там, де групова терапія, типу, угу. і вони там розповідають, ну, діляться ну, чимось. Горювання це саме а, горювання там, де допомагають це там, пережити де, втрату. Там, там де да, це, це вже окремо, ще одне окреме. Ага. Плюс до психологів почали дуже багато нас там запитувати якісь певні юридичні нюанси. Тому ми запустили ще юридичну консультацію ага. звернення, які показують всі дірки в, в нормативці нашій. Ага. Там, наприклад, є чоловік, є дружина, дружина вагітна. Чоловік загинув, дружина народила після його загибелі. Чи на двох ділиться, чи вона одна, та? Дитина, отримавши. який статус має? Угу. Якщо, вона загинула, ну, якщо вона народилася після загибелі тата? Ну а дивись, от е, такими речами, теж те, ти прилічила, е, з вами конкурують, якщо можна так сказати, і громадські організації. От, е, як масінаєма, організація називається по Поступ, вони там е, займаються правовою підтримкою. Там ПЖ, мабуть, зараз не займається групами підтримки, але в якійсь перспективі точно буде. Як зрозуміти, що має покривати держава своїми інституціями, а що має лишитись громадському сектору? Е, ну, громадський сектор теж щось покривається, напевно. що. Е, гарне зауваження. А де маш на вашого громадський що ви... сектор, напевно, що типу покривається проектно? Ага. А якщо громадський сектор покривається проєктно, то відповідно це не стала історія, ага. правильно? Ага. Ну, тобто, я правильно розумію, що ви можете бути в тому числі і донором для таких організацій, як я от назвав. Так. Ага. Ну, якщо вона зареєстрована більше, ніж два роки. Ну, це вже правила, так би мовити, так. які. Які у вас влаштовані? Ага. Тобто, ви якби і самі свої проекти робите якісь, і будете підтримувати. Ми вже підтримуємо. Ми вже підтримуємо громадські організації. От там, наприклад, у нас є дуже прекрасний проект в Рівному. Типу, там малюють ветерани і е, члени сімей загиблих е, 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 картини, Арт-терапія в них це досить прикольно допомагає насправді. І там хлопці ті картини, які малювали. От там, зараз там стільки багато виставок, насправді, типу, на, в Європі, в Штатах, і, і, і вони там були, вже продали е, якісь картини і купили пікап для військових. Угу. Зараз в нас е, відбір іде технічний е, громадських організацій. Е, по таких проектах. А сьогодні э, захист уже був. Э, э... Перед експертами ветеранського бізнесу, той, що по сільському, по сільському господарству працює. Ну, У нас дуже багато таких проєктів, і це все треба розбудовувати. Тому що держава сама не може закрити це все. Там, наприклад, в Штатах так само типу, є державні інституції, які щось певне закривають, певну частину потреб. І ще дуже багато громадянського суспільства, яке це все закриває. І зрозуміло, що. ну, це треба розбудовувати все. Ну, та, І це, мабуть, нормальна взаємодія, коли щось робить держава, щось громадська організація. А що, а на щось держава дає громадським організаціям гроші, бо вони там ефективніше їх там, перерозподілять чи щось з ними зроблять. Ти говорила в одному з інтерв'ю, що в профільному комітеті це про ветеранський бізнес. Ага. Лежить законопроект. Лежить. Е, і не рухається. І лежить. Він актуальний, він потрібен. Про ветеранський бізнес потрібен. Так. А чому його не приймають? Дивися, так як е, говорили, говорили не на часі. А що значить не на часі? От я теж типу не знаю, що не на часі, тому я навіть типу, виписала кількість е, законів діючих, які в нас є. Типу, і, от, наприклад, в нас діючі закони є про колективне сільськогосподарське підприємство. Оптові ринки сільськогосподарської продукції. А, чекай, ще... Це окремі закони. Та, так, так, так. Та, та, та. Про це, виноград та просто. виноградне вино. Тобто, Російськосподарську кооперацію. Оце все було на часі, да. а оце не на часі. Да. Про ветеранів не на часі. Да. А там... ну, і це комітет, типу ну, з, а це з, ж... з соціальної політики. Чи це піарно не на часі, а треба потім зробити з цього інфопривід? Ну, ти розумієш, що стоїть за цим не на часі, чи не а, розумієш? Так, я розумію. Що? Дивись, у нас, наприклад, є про фермерське підприємництво, так? Закон окремий, з податковими пільгами, преференціями і тому подібне. Ну, але це було таке нормальне лобі. Угу. А, а там немає лобі? О, ну, так, воюють, куди. А, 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 а воюють от, трохи. От, да. от лобі, так, їм зараз не до цього. А він що, він передбачає просто пільги ветеранам по якимось визначенням критеріям? визначенням, взагалі, що таке ветеранське підприємництво. Ага, ага. Давайте почнемо хоча з визначення. Критерії? Там які критерії ви визначаєте? Що це може бути там, виходить юридична особа. В якої 50 плюс 1 відсоток, типу, тому що ну там юридична особа, засновників може бути типу декілька, і що там типу члени сімей загиблих, хто туди входить і тому подібне по категоріях, угу. тобто там фактично нічого такого. Але якби було ветеранське підприємництво, це б по ну, і передбачені якісь пільги, та одразу для там для... в тому законопроекті нічого не передбачено. А тобто там просто визначені просто введення категорії та. Щоб в інших законах було на що опиратися, так. та і просто їх там через так. кому згадувати, так. і навіть це не приймають. Mm -mm. Вау. Це, це дивно. Ну дивись, мені здається, що це, типу, максимально нормально, тому що там до 24 лютого 2022 року воно нікому і фактично не треба було. Давай говорити об'єктивно. Коли Ні, що почалося... значить не треба було? У нас ветеранів скільки? 900 тисяч було так. на початок минулого ну, року? Так, десь стільки, так. 700 з чимось. Портал відкритих даних Мінветеранів, там 900 вони рахують. Окей, 900. З них е- підприємців, якщо не помиляюсь, 12 тисяч чи 15. Ну, зараз явно буде більше. А, ну, і, типу, і пофіг на них, да? їх і так мало. Ну, що таке по всій Україні менше 20 тисяч? І тому не на часі. Ні, я тобі говорю зараз об'єктивно: типу, що ну дивись, е ветеранці, взагалі, ну згадай, типу, що ну, яким чином взагалі ветерани позиціонувалися до 24-го. Ну, вони ніяк не позиціонувалися. Та позиціонувалися вони то там, типу, в камеуті типу, по з гранатою, типу, а -а -а. до то ну, ще, ще щось, то ще щось, то ще щось. Ну, згадай. Так. Ну, було таке, типу, ПТСРщики і тому подібне, було таке. Типу, ми вас туди не посилали, це ж все звідки. Тому що ну, ніхто, е, ніхто взагалі типу, не розумів, е, що з ними відбувається. От коли вони повертаються, кому вони треба, що з ними відбувається, е, від чого вони відмовилися, чим пожертвували, і, і в який їхній стан здоров'я. Чи для них взагалі надається ця медична допомога? Ну, от, ну, де вони і що вони? Е, я от… Е... І от, оця тема, вона трошечки затихала, тому що е, активність бойових дій була менша набагато, та от воно затихало. Потім, після 24-го, всі вже були в війні, е, всі думали про ветеранів, що це коли перемога, тоді ветерани. Угу. І ти худи пояснював, що ні, ребята. Це вже ветеран. Вже. вже, А тут типа, а як це ти ветеран, ми ще війну не виграли, а ти вже ветеран. Та, Давай, вже. вже, Слухай, а всередині дуже часто звучить ветерани, як група, От знову таки, з мого досвіду, спілкування з військовими, Збройні сили, і навіть як це ширше, сили оборони, це зовсім не монолітна спільнота людей. Да. Е, вони якби для цивільних з, якби, ззовні виглядають як от, сили оборони. Всередині вони там одні з іншими не вітаються. Ну там, е, ну чи недолюблюють окей. Е, там прірва між тим, чим займається мінометник і там, я не знаю, офіцер сил логістики. Вона більша, ніж між будь Ким з них і якимось військ цивільним спеціалістом. Ну тобто там всередині все дуже по-різному. Мені здається, що там ще всередині можуть виникати напруження. Е, ну, вони виникають точно з приводу того: а ми в ротації стільки, а ми не стільки. А хтось, е, а хтось чи, чи можуть виникати потім якісь тьорки з приводу того. А ти взагалі не ветеран, тому що ти там з Ужгорода свого а, не виїхав? Ну або там, типу, а ми типу, але... піхота. Типу, нас опять піхоту не жалко, типу, це ж не ta. арта, типу, і тому подібне. Да, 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 да. А насправді а тому, хто навіть про обороняв склад в Ужгороді два роки. Це теж ну, типу, це два роки з його життя, його кар'єри і, і так далі. Ну але він не учасник бойових дій. Е, ні, він не учасник бойових дій. Ну але ж ми, коли говоримо про ветерани, ми маємо на увазі тільки учасників бойових дій а, в, в ветерани війни входить певний перелік а... О, бачиш, Статусів. ми під кінець другої години. до Певний перелік статусі та типу. Це особа з інвалідністю внаслідок війни, ага. це УБД. Це, кстаті, Афганістан ще на секундочку, ага. ветерани Афганістана. А, е, ну, я просто там уже всередині немає УБД, не УБД, там просто Афганістан. Так серйозно, А що Друга світова? Угу. Ага. Тож, ну, добре. Ну, це монолітні групи. Ну, я маю на Тут будуть розрізняти, УБД чи охорона складу, а там уже не розрізняють. Е, е, ну, дивися, просто охорона складу вони не отримають, просто УБД і все. Угу. Ну, не і вони не були... ветерани. Ні. А хто вони будуть, до речі? А, ну, коли підуть на пенсію, типу, якщо будуть далі служити, то це будуть. Статус типу, учасників. Типу, війсь... Ні, військові, може, ветерани будуть, типу там ще щось. Ну. Угу. Якщо далі То, тобто словом, ветеран означають тільки той, у кого там умовно над головою свистіли снаряди. А представник, от, цей мій улюблений кіберзбір, повернись живим, кібервійськ. І впевнений, вони працюють по по бойовим розпорядженням. Це буде ветеран чи не буде ветеран? Я б зараз матюкнулася. Так, матюкнись, тут можна. Там Ютуб не дозволяє перші три хвилини, здається. <рес> а до речі, ну, а от в е, відомство: тобто, якщо людина не потрапила в Акоп і пулі не свистіли, то вона, ну, типу, не потребує. Е, вона не попадає в орбіту Міністерства ветеранів. Я правильно розумію? Дивися, навіть типу добровольці вони е, мають право, якщо вони там докажуть і принесуть там певний перелік там або свідків не принесуть, а проведуть uh -huh. певний перелік свідків або документи і докази. Типу навіть добровольці вони отри можуть отримати цей статус. Ні, ну це якщо це було, от просто була історія на Доу, це один з найпопулярніших текстів там за минулий рік. Про те, як мобілізували Сергія Коржа. Він відомий айтівець, він розробляв багато відомих продуктів, і його просто на вулиці, там на блокпосту, мовно, мобілізували, відправили. У нього була військова кафедра, він там отримав підрозділ. Я не знаю, як там зараз його доля складається. Але здається, там через півроку він писав, що вони там налагодили там якийсь військовий об'єкт в Тернопільській області, і от він там відповідає за його, мабуть, охорону і оборону. З одного боку, він, мабуть, не ну, станом на тоді, коли були апдейти в ЗМІ про це, він не повоював. Але у людини був свій бізнес, який був, і це був бізнес не типу 700 людей, які там і все злагоджено і працює саме по собі. А це бізнес, в якому він робив більшу частину роботи. Він просто стопнувся. У нього був якийсь розвиток кар'єри, який стопнувся. І держава просто отак, типа серед. Е... Забрала шматок його життя. Забрала шматок життя. Ну. Е, і, в принципі, це, я розумію, що це обов'язок громадянина. Але виходить, що якби йому, і враховуючи, що таких людей багато. От у тебе є оцінка, скільки з мільйону сил оборони, скільки з них буде ветеранами? 300 тисяч. Думаю, більше набагато. 500. Чи ти думаєш майже всі? Майже всі. А чому? Ну, Тому що на забезпеченні зараз е е менш потрібно людей, ніж там. У тебе є донька. Да. Е і в мене питання: як ти думаєш, ми маємо. Е ну, тобто, зараз всі говорять про те, що ну, наступної великої війни не буде. Е, ну, наступно, ця ж рано чи пізно закінчиться, Росія нікуди не дінеться. І, і Росія, швидше за все, буде готуватися з нами знову воювати. Е, і кажуть, що її не буде, якщо ми до неї будемо готові. Ну, що, типу, оця і 2014 рік, і зараз стається, тому що ми не готові. І що значить бути готовим? Значить, мілітаризовувати суспільство. Як ти думаєш, як мають... я просто сам про це багато думаю, в мене немає відповіді, як мають бути мілітаризовані наші діти. Ой, точно не так, як ми. Точно не так, як ми. Ні, ну ми, Здається, просто не мілітаризовані, крім, з нас, крім тих з нас, хто потрапив в пласт якимось. Та, чином. Та, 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 та. Типу, а, ну, точно не так, як ми. А, ну, Мені здається, що. Ну, то по суті подіти мають розуміти, що ну, жили вони в війні, ну в будь-якому разі, дивися, країна зараз дуже сильно замінована. Тобто, оці уроки, типу, по міній безпеці uh -huh. вони 100% будуть дуже довго і дуже багато. Тому а, що, ну, і, типу, по ми ще рост... да, типу, ми поки що типу, поки що. Типу, от уже з цього вже починаємо, що воно буде дуже довго. Типу, років там 30 ще можливо розміновуватися, а той, а той більше. В якихось ділянках. А, так а дивися, Ні, не а то я... що в якихось ділянках? Вони ж типу, от, ну вони настільки безпорядочно це все кидають. Що типу, це не в якихось ділянках, це в багатьох ділянках, і воно буде розміновуватися постійно. Я маю на увазі, як ти думаєш, це має виглядати? Це мають бути уроки в школах, це має бути розповсюдження того ж пласту. Чи може нам треба більш якусь модернову структуру створювати? Замість пласту чи в доповнення до нього. Тому що мені, наприклад, як батько, вибачте, будь ласка, мене всі пластуни і, і співведучий гості каналу, хто з пласту. Мені, як батько, пласт, ну, типу, я так дивлюсь на нього, я не частина цієї корпоративної культури. Мені там не все підходить. Ну, типу, мені не подобається там певна релігійність, мені не подобається. Ну, коротше, певні педагогічні підходи, е, мілітаризація може бути і іншими методами. От що б ти хотіла? Ну, Бачила б, тобі б здавалося б, окей. У будь-якому разі, типу, ну, національно-патріотичне виховання е, має бути і воно має бути в школі. Ну, Це вже, типу, маємо абсолютно всі розуміти. І е, воно має бути досить якісне. Вже зараз в моєї малої в школі типу, є мінна безпека. На секундочку, це в плані навичок, та вже да, їм розказують, типу, які міни і тому подібне. І це нормально, типу, взагалі нормально. Тому що там а, в них є оцей: от, я досліджую світ. Це, і я якось типу, дивилася, що там. Типу, це, от, і я така думаю, Давайте краще, типу, я там не знаю, я приведу когось. Там він якийсь так м'єд приведе ще щось. Ну це такий нормальний, я досліджую світ. Я просто задав це питання, тому що як я вже сказав, що мені пласт не дуже подобається. Є такий, типу, щось має бути інше. А ти от зараз говориш про такі суто прикладні речі, і я подумав: а може справді цього й достатньо? Ну, типу, ідеологічну частину вони якби для цього є частково історія України. А частково оточуча дійсність. Принаймні, давайте з елементарного почнемо. Давайте, от чогось от почнемо. Можна, звісно, малювати, типу. Мінна от, безпека і так, та, ні. і так ну, такі мінімум. От коли всі. Так, да, і щоб діти знали, що таке, типу, там, типу, термодіялка, типу, і, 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 і за чим там, там ну, що водичку треба пити потрошечки, там, типу, не, не, не все відразу випивати. І, і оце от все. Нормально. Недостатньо. Про літо. Ти написала в Твіттері 30 квітня, це літо, за моїми спостереженнями, буде переломним на цьому етапі. І саме тут ми зрозуміємо, чи відбулися ми нарешті як нація, чого чекати літом. Я розумію, що тут справа не в тому, чого чекати, а що mm... це буде якийсь період. Поясни, будь ласка. Це можна пояснювати із якоїсь суспільної точки зору, із політичної точки зору, із ну, взагалі з усіх точок зору дивися. А фактично зараз уже там, наприклад, от сьогодні вночі, та, там летіли шахеди, і я вже вночі дивилася, там як якісь там малі хлопці, де там щось стояли, там бухали і знімали оцю всю історію. Та. Зараз дуже багато хто ну, вже давно не заходить там, коли повітряна тривога, а вони далі сидять в кафе, там ну, насолоджуються життям і тому подібне. Чим далі тим більше ну, цього всього двіжа, більше людей повертаються іще за кордону, і, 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 і оце от, от, от все це буде така переломна точка, де ми або Дозволимо забути. Або ні. Я ще думаю, що ті, хто пішли 24 лютого, для них це друге літо буде. І це теж важко. Для багатьох вже не буде його. Або не буде. Так. Що ще важче. Так. І так само ну, подивися на політичну активність. А, коли це Минулого року в квітні я вже така сиділа і говорила: о, почалося, вже війна пройшла, походу. Типу, Сухай. і я вже почала, я вже, поч... я вже от, от бачила, типу, ці всі. Слухай, а ну, а давай будемо реалістами. Е, ну не, не станеться такого, що з червня всі такі ой, щось ми підрослабились. І не буде такого, ну, так як було до 24 лютого, теж вже ніколи не буде. Ну це просто такий нормальний відсів. Ну, дивись, частина людей е, щось зрозуміла, і частина людей не виключається. Частина повертається до того, ну як і в 2014 році. Але просто відсоток тих, хто усвідомив, ти ж розумієш, що ті, хто будуть говорити про те, що е, буде ще одна велика війна з Росією, вони вже ніколи не будуть такими міськими. Божевільними, як, як були ви, коли говорили це до 24 лютого? О, я думаю, що ще будемо. Думаєш? Так. Що, що буде прям відкат? Просто, Так, звичайно, а чи ні. В залежність просто, типу, е, мені здається, що від кількості буде залежати якість. Тобто. Е, Ну, дивися, ми ж коли говоримо типу, про якісь якісні зміни в країні, так, типу, воно, вони ж залежать від кількості. Uh -huh. Uh -huh. Від кількості людей. Тому що, типу, там більшість вона здатна змінити більше всього, типу, і тому подібне. А, от і тут так само, типу, чим а, більше людей забуде. Просто дивись, кількість тих, хто не забуде, вона збільшується. Тут питання, чи достатньо їх цього разу для того, щоб були безповоротні зміни. От Я О, не знаю, ось. чи достатньо. От дивися, ми це, живемо от, насправді не, типу, в своїй бульбашці. Угу. Ну, І я вже не пані виключаю факт. цього. Тому що там кожного разу, коли я йду і, і дивлюсь соціологію, і намагаюся, типу, зрозуміти, що і як, і там, я не знаю, ну. Для мене дуже важливо типу, постійно типу, там, в якісь опитування дивитися. І оце от все для того, щоб розуміти, як взагалі сприймається більшістю. Тому що типу, більшість це не тут, це не ми. Це не, не, не ми, що зараз там говоримо, це не в Твіттері, не в Фейсбуці. Це телевізор. Давайте говорити по-чесному. Там кажуть, у телевізора теж падають рейтинги. Ну це якийсь умовний тренди Ютуба. Е, ну плюс телевізор, окей. Так тренди Ютуба, тренди Тіктока і тренди Ютуба. Та, типу, і, і вони не завжди якісь нормальніше ж будемо дивитися, зважаючи кого ми виховуємо насправді. Ми ж не знаємо, що буде далі. Можливо, ми будемо так пахати, що ми своїх дітей толком бачити не будемо. Що, що так все як доведеть. наші батьки. Типу, а зважаючи, типу, як це все розвивається, Бог їх знає, що вони там в Ютубі будуть дивитися. Ну, от, давай так, ну Ми ж ми реально не знаємо, що буде. І, о, але зважаючи на те, що вже минулого року були оці всі сигнали, які мене досить сильно тривожили. І їх суспільство пропускало спокійно. Суспільство бачить. От тут розумієш, пропускали. типу, чи суспільство все залежить від суспільства, все залежить від більшості. Чи суспільство пропустить, чи ні? Чи схаває, чи ні? А твоя ставка з Схаває. Я теж думаю, що з На цій оптимістичній ноті ми закінчимо нашу розмову. Дякую тобі за цю за неї за розмову, власне. Дякую тим, хто додивився. Ставте лайки, пишіть свої думки з приводу. І поширюйте серед знайомих відео. Якщо знаєте когось, кому це може бути цікаве, то кидайте йому лікар. Дякую. Дякую. Як там жар, Чур-чур, міністерство не кидайте.